Головна ялинка країни напередодні засяяла на Софійській площі столиці. Різдвяне дерево цьогоріч заввишки 31 метр. Його збирали з гілочок, сосни та ялиці. Прикрасили іграшками у формі цукерок. Їх на новорічній красуні майже 1000, а ще 5 кілометрів різнокольорових гірлянд. Уся конструкція важить понад 100 тонн. А витратили на неї 2 мільйони 700 тисяч гривень. Навколо ялинки облаштували різдвяне містечко, дитячі атракціони, працює ярмарок. Новорічні святкування триватимуть до 13 січня.